У Хуській єпархії Української православної церкви Московського патріархату виник скандал з призначенням благочинним священника-сепаратиста. Біографія даного клірика є неосяжною та наповненою російськими слідами. З цікавого та актуального Венедикт Хромий підтримує ідеологію руського міра. Є ярим прихильником радикального русинства, має зв'язки з особами, які несуть загрозу національній безпеці України. 24 лютого він опублікував звернення патріарха Кирила і неодноразово висловлював антиукраїнські погляди. Наразі мешканці громади повідомили, що писатимуть звернення в Службу безпеки України.